Ну і зараз інформація з перших вуст. З нами на зв'язку Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру. Пані Наталії, вітаю вас. Доброго дня, вітаю вас і наших глядачів. Добрий день. Отже, що чекає нас всіх найближчим часом? От, бачите, є інформація про хвилю спеки скоро, цього тижня. Розкажіть, будь ласка, докладніше. Звичайно, такою прямо хвилею спеки в вересні ми вже не можемо назвати, але так, певне потепління і підвищення температури на кілька днів буквально будемо мати. Тому що від сьогодні в нас змінюється напрям повітряних потоків, тобто вітер вже буде переважати південний та південно-східний. Відповідно, до території України почне надходити більш тепла повітряна маса з південних широт. Тому і значення температури дещо підвищиться. Поки щось, до четверга в нас утримується температура в тих межах приблизно, як і була, тому що у нас, в принципі, і не була низька температура у більшості регіонів. Хіба щось нічна температура, звичайно, вона трошки така свіжіша, тому що вже ночі довші і все ж таки відчувається вже наближення осені. Тому вночі в нас від 7 до 14 градусів і до плюс 17 на півдні країни, а в денні години найближчі 3 доби 20-27. І ось наприкінці тижня, саме п'ятниця, субота, там дійсно може бути підвищення, особливо в південних областях, центральних. Подекуди стопчики термометрів можуть досягти позначки десь так 29 градусів, але це, знову ж таки, короткочасно, буквально на 2 дні. І в той же час у західних областях такого підвищення ми не будемо відчувати, тому що там в цей час вже буде панувати атмосферні фронти, які принесуть більш низькі значення температури, звичайно, не критично, але, скажімо так, від 15 до 20 – це денні максимуми по західних областях. Надалі, саме в неділю, буде вже більш відчутна перебудова для більшості регіонів України, і саме з північного заходу вже надійде більш прохолодна повітряна маса, і в неділю вже буде відчутно прохолодніше. Загалом, пані Наталія, спекотні, не обов'язково спекотні, теплі вересень, жовтень – це цілком вже звичне явище останні роки. А чи варто очікувати цьогоріч такого ж? Так, ми дійсно прослідковуємо тенденцію, в принципі, це не тільки з осінніми місяцями, але і з багатьма іншими, коли в нас температура зараз в останні роки вище кліматичної норми. Це літо, наприклад, за аналізом, в нас посіло 2-е місце в рейтингу, скажімо так, найтепліших літ за всю історію спостережень, там, наприклад, для Київщини, якщо говорити, то тільки тепліше було літо 2010 року. Відповідно, в нас також бачимо, що і вересень, будуть, звичайно, підсумки наприкінці місяця, але вже і зараз можна говорити про те, що він дійсно вище кліматичної норми, практично всі дні в нас набагато вище, і так само в нас і дефіцит опадів спостерігається. Тенденцію щодо того, що і жовтень буде такий самий, звичайно, певною мірою, якщо брати загальну середньомісячну температуру, то така тенденція зберігається в розрізі глобальних змін клімату, то зараз у багатьох регіонах, і особливо в наших широтах, прослідковується, що дедалі частіше цих теплих днів і всі середньомісячні температури трошечки вже вищі від попередньої, скажімо так, кліматичної норми. Але це абсолютно не означає, що не буде якихось затоків холоду, тому що навіть за прогнозами, які є зараз, в нас нарешті цей антициклон зі Сходу, він зруйнується, який тривалий час забезпечував нам погоду без опадів, саме на початку жовтня, і тоді вже буде більше доступ повітряних мас з Атлантики, з північного заходу, відповідно, початок жовтня буде вже більш прохолодний. Тобто початок жовтня прохолодний, але коли ж чекати перших холодів, можливо, заморозків? Поки що в найближчій синоптичній перспективі, а це ми завжди говоримо про найближчі 5-10 діб, коли ми можемо якісь практичні значення озвучувати, то заморозків немає. Подивимося вже потім, після того, як відбудеться зниження температури, як тоді будуть розвиватися процеси у першій декаді жовтня. Пані Наталія, я вам дуже дякую за розмову і, звісно, і за вашу роботу теж. Це Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру. Дякую, гарного вам дня сьогодні. На все добре. Я нагадаю, що всі проєкти «Подробиці», прямий ефір «Єдиних новин».